Протягом трьох діб у чернігівських дитячих садочках мають включити опалення. У пологовому будинку тепло дали сьогодні. Майже 100 підприємців протестували сьогодні у центрі Чернігова. Чого вони вимагали? Доля мальчика. Що робитимуть із конем, якого новгородсіверські чиновники хотіли здати на м'ясо? Усім доброго вечора. Мене звати Олександра Денисенко. В ефірі новини на ЮА Чернігів. Увімкнути опалення у дитячих садках Чернігова мають протягом трьох діб. Про це сказав заступник чернігівського міського голови Андрій Черненко. У пологовому будинку опалення вімкнули сьогодні. Нагадаємо, таке рішення ухвалили у п'ятницю на засіданні міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. За рішенням комісії, опалення у школах та лікарнях мають вмикати за заявками директорів та головних лікарів до теплогенеруючих компаній. Детальніше в сюжеті. Чернігівський садок номер 75. Завідувачки на місці нема. Без неї працівники спілкуватися з журналістами відмовляються. Прийдете, коли буде запідувач? Ніяких коментарів не дають. Так просто сказати, скільки градусів? Ні. Ні, так? Поза камерою кажуть, в садочку холодно. Така ж ситуація і в іншому садку на Масанах, 58-му. Завідувачки нема, опалення не увімкнули. Почули? Ні, це садок завідувачі, звідки, пожалуйста. Це садок номер 23 на проспекті Миру. Як зараз у вас у садочках? Хорошо. Тепленько? Да. А до того як було? Холодно. А чому було холодно? Тому що отоплення включили. А коли включили? Сейчас. У нас же сьогоднішнього дня вімкнули опалення, вже так доволі тепліше стало в садочку. Було дуже холодно, у нас навіть в одній спалень було до 5 градусів тепла. Зараз вже трошки вже навіть жарко. Вімкнути опалення у всіх садках міста одночасно неможливо з технічних причин, каже заступник міського голови Андрій Черненко. Неможливо включити, ну скажімо так, навіть за одну добу всі дитсадки. Тиск ще ж не рівнозначний. Це якби включалися дитсадки, школи та будинки житлові, тоді воно більш-менш було б якось збалансована система. Йдуть сумасшедші пориви зараз по місту, почали ж продавлювати систему, там порив, більше 63 поривів. Ліквідуються майже за одну добу, тому що всі розуміють, що це на сьогоднішній день найголовніше, щоб подати тепло. Андрій Черненко каже, дати тепло у всі садки мають впродовж трьох діб. У пологовому будинку опалення ввімкнули сьогодні зранку. Дуже-дуже тепло, дуже тепло і дуже зручно і комфортно, і дитині комфортно. Все дуже добре. Буваємо і відкриваємося, і у вікно навіть провітряємо. Температура у палаті породіллі Юлії Варенич – 26 градусів. У пологовому будинку ще у п'ятницю протестували систему опалення, повноцінно її запустили 7 жовтня. Пологовий будинок – це особливий заклад, де народжуються дітки. І в нас є велика дитяча реанімація, єдина в нашій області. Там знаходяться постійно недоношені діти, які народжуються передчасно. І згідно наших протоколів, ці дітки повинні знаходитися в приміщенні з температурою 25-26 градусів. І точно так після пологові жінки з дітьми повинні знаходитися в палатах теж 24-25 градусів. У лікарнях за рішенням комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій міської ради також можуть увімкнути опалення, якщо є лист від головного лікаря. За словами начальника управління охорони здоров'я Владислава Кухаря, наразі такої потреби нема. Зокрема, у лікарні номер 3 температура у палатах 19 градусів. Враховуючи температурний режим на вулиці і температурний режим по палатам, який від 18 до 20 градусів на даний момент, тому ми вирішили поки зачекати день-два, подивитися, як воно далі буде по температурному режиму. Якщо буде така потреба, домовленість з тепловиками є, ми готові підключитися в будь-який день. Ми вже чекаємо день-два, моніторимо температурні режими, і якщо буде така нагальна потреба, проблеми підключитися немає. На даний момент температура по палатах на сьогоднішній від 18 до 20 градусів, що відповідає санітарним нормам. Так само за заявками можуть увімкнути опалення в школах, зі слів Андрія Черненка, поки їх до міськради не надходило. За санітарними нормами, опалювальний сезон має розпочатися, якщо середньодобова температура нижча за 8 градусів тепла протягом трьох днів. Сюди є з Чернігівського обласного центру з гідрометеорології. На сьогоднішній день середньодобова 4, завтра 7 градусів, і потім пішла 10, 10, 10, 9, і потім йдуть ціла неділя 14 градусів.
Ольга Конопецька-Пліхова, Діна Вонг, Василь Матвієнко, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Майже сотня підприємців зібралася сьогодні на акцію протесту в центрі Чернігова. Серед них переважно риночники, у яких сьогодні вихідний, сказала організаторка акції Ірина Березанець. Протестували проти обов'язкової реєстрації розрахункових операцій у малому бізнесі, як за допомогою класичних касових апаратів, так і у системі онлайн. 20 вересня Верховна Рада прийняла закон, який робить обов'язковим використання касових апаратів і програмних реєстраторів розрахункових операцій для малого бізнесу. Учасники акції написали звернення до президента з проханням ветувати закон. Чому, розкаже Валентина Малько. На алею героїв у Чернігові з плакатами в руках сходяться підприємці. Вимагають ветувати закон, який Верховна Рада ухвалила 20 вересня. За словами співорганізаторки акції, підприємниці Ірини Березанець, ці законопроекти ведуть до знищення спрощеної системи оподаткування. Ірина Березанець каже, чернігівські підприємці не проти касових апаратів загалом. Вони саме проти фіскальних, адже останні працюють у режимі онлайн і виправити зроблені помилки під час розрахунку неможливо. Можна встановити нефіскальні, тому що наша влада розказує всім, що не дають чеки, людина не може звернутися в захист прав споживачів, відстояти свої права. Але якщо всім підприємцям поставили б, сказали, будь ласка, ставте нефіскальний РРО, але це обов'язково. Кожен би давав чек, але це б його захистило від багатьох помилок. Звертаються наймані працівники, які неправильно пробили чек, у яких там відключений був інтернет, відключений світ. В цих законах за відключення світла, за відключення інтернету відповідає підприємці. З великими штрафними санкціями. Також, зі слів Ірини Березанець, учасники акції протестують і проти введення системи кешбеку. Закон передбачає повернення повної вартості товару покупцеві та штраф для продавця, якщо він порушив порядок проведення розрахунків. Що таке кешбек? Тобто це буде повальне стукачество. Якщо людина по якійсь причині не зареєструвала той фіскальний чек, знову ж, з приводу відключення світла, інтернету, то та людина, яка цей чек отримала чи не отримала, звертається в Державну фіскальну службу, проводиться перевірка і їй повертаються всі гроші за той товар, який вона придбала. Тобто в неї залишаються товари, їй повертаються кошти. А на підприємця накладають штраф перший раз 150%, другий раз 250% від суми той, яка там не пройшла по якимсь технічним причинам. Серед учасників акції – підприємець Микола Ющенко. Бізнесом займається більше 10 років. Розповідає, чому невигідно власнику встановлювати касові апарати на прикладі магазину з канцелярією. Каже, їх встановлення тягне за собою додаткові витрати. Є товар, на якому нема штрих-коду апріорі. Наприклад, той же стержень, так? На ньому нема штрих-коду. Тобто доведеться все одно придбати обладнання для того, щоб друкувати ці штрих-коди і клеїти на стержень. Або той же біндер, який на упаковці є так штрих-код, але на штучці нема. Доведеться витрачати той же час, наприклад, або клеїти кожен штрих-код на кожен окремо товар, бо він має бути вже штрих-кодом, або шукати упаковку, да, і витрачати в час те, що ти можеш обслуговувати покупця. Мені доведеться, наприклад, найняти спеціаліста, який буде приходити до мене обслуговувати той же касовий апарат, буде штрих-кодувати весь мені товар. Микола Ющенко каже, у магазині покупці отримують товарний чек, тому вони можуть повернути товар, якщо їм не задоволені. Вартість встановлення і обслуговування касових апаратів підприємці вимушені будуть закласти у ціну товару. Держава хоче зараз поставити нас, малих підприємців, такі, як на мене, в такі ж умови, як і великі магазини, супермаркети, наприклад. Не кожен ФОП настільки добре розбирається в тих електронних системах, щоб без будь-яких проблем зрозуміти, що треба скачати, звідки, яким чином відпрацювати. Тобто ми в дійсності значно ускладнюємо йому діяльність. Податкове навантаження і навантаження штрафів, при яких сплата штрафу за неправильно оформлений чек вище, ніж штрафа сплату за несплату податків в принципі, приводить до того, що ми, по суті, робимо цю діяльність вкрай некомфортною. Валентина Малько, Дмитро Фальчевський. Новини на Суспільному. Нагадаємо, закони, проти яких протестували підприємці, Верховна Рада ухвалила 20 вересня. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев журналістам Суспільного пояснив, закони змусять підприємців перестати ухилятися від податків і сприятимуть виведенню бізнесу України з тіні.
Якщо ми хочемо, щоб надалі Україна залишалася такою чорною дірою в центрі Європи, де, на відміну від наших сусідів, можна взагалі ніяким чином не обліковувати свої операції, то тоді, в принципі, можна нічого не робити. Але тоді, можливо, є інша альтернатива для цього. Ми, можливо, тоді можемо білому бізнесу також скасувати будь-які облік, будь-які податки скасувати. Нехай вони також не платять, щоб ніхто нічого не платив. Але потім нехай ці люди вийдуть до пенсіонерів, вийдуть до чорнобильців, вийдуть до соціально незахищених верств населення, вийдуть до школярів, до хворих і пояснять їм, що ми це зробили, аби що, аби для чого ми це зробили. Тендер на закупівлю 40 нових тролейбусів для Чернігова скасували. Місто не отримало погодження від Міністерства фінансів та Антимонопольного комітету, як цього вимагає процедура міжнародного тендеру. Про це сказав начальник управління транспорту міської ради Олександр Рижий. Закупити тролейбуси планували за гроші Європейського інвестиційного банку – це 6 мільйонів євро. Більше знає Дар'я Янушкевич. Це тролейбус номер 481. Зараз у ремонтному цеху. Він на капітальному ремонті. Ось ми бачимо, що тролейбус ЛАЗ, він, здавалось би, новий, жовтенький, низькопідлоговий, але він вже теж відпрацював 11 років і зараз йому проводиться капітальний ремонт. У Чернігівському тролейбусному управлінні зараз 103 тролейбуси. У більшості з них, каже речник тролейбусного управління Микита Вікторов, сплив термін експлуатації. З них за останні 3 роки було оновлено, тобто придбано нових, це 27 тролейбусів «Барвінок». Всі інші тролейбуси вже, на жаль, відпрацювали свої терміни експлуатації, це старі тролейбуси. І от і половину випуску, які виходять щодня на маршрути, складають саме старі тролейбуси. Всі майже несправності, які виникають з чернігівськими тролейбусами, це через їх вік. Вони перепрацювали 2, а то й 3 терміни експлуатації. Наприклад, найстаріший наш тролейбус вироблений ще у 1986 році. Він мав би бути списаний ще на початку 90-х або проведений капітальний ремонт, але він працює до сьогодні. Старі тролейбуси тролейбусне управління планує замінити на нові. 40 тролейбусів хочуть купити за гроші Європейського інвестиційного банку. Кредит у 6 мільйонів євро візьмуть на 22 роки під 2% річних. Тендер на їх закупівлю у Чернігові оголосили у липні і скасували у серпні. Відмінили тендер, тому що місто ще не отримало погодження від Міністерства фінансів та від Антимонопольного комітету. Як тільки місто отримає ці погодження, знову буде встановлено тендер. Оголоситься на закупівлю нових тролейбусів. По плану в цьому році йде переписка з Міністерством фінансів, з Антимонопольним комітетом. Придбання цих тролейбусів, воно значно покращило ситуацію в громадському транспорті. І ці тролейбуси змогли покрити власне ті маршрути, які на сьогоднішній день обслуговують погано, наприклад, обслуговують приватні перевізники, і власне покрити ті маршрути, які не витягує на сьогоднішній день комунальне підприємство. І ну, з цією кількістю вже б могли комунальне підприємство вже б могло претендувати на якісь більш прибуткові маршрути. Дар'я Янушкевич, Дмитро Руденко. Новини на Суспільному. Нагадаємо, у листопаді 2016 року Міністерство інфраструктури підписало, а у квітні 2017-го Верховна Рада узгодила фінансову угоду з Європейським інвестиційним банком для реалізації проєкту «Міський громадський транспорт України». У Чернігові його представили у листопаді 2017-го. Місто планувало закупити 40 нових тролейбусів. У березні цього року виконком міської ради дозволив тролейбусному управлінню взяти кредит на 6 мільйонів євро. Оголосили проведення тендеру на закупівлю тролейбусів цього липня. У серпні скасували через відсутність погодження Мінфіну. Ми телефонували до Міністерства фінансів України, аби дізнатися причини відсутності погодження для Чернігова. Там, сказала, відповідь нададуть після інформаційного запиту. Що нам відповіли у запиті, розкажемо у подальших випусках новин. Коня на прізвисько «Мальчик», що живе у Новгород-Сіверському дитячому садочку 8 березня, продадуть до Нового року. Про це сказав Павло Верченко, начальник міського відділу освіти. Зараз готують документи для проведення аукціону. Кінь «Мальчик» працював у садочку 20 років. На ньому підвозили продукти дітям. Цього року він залишився без роботи. У квітні міська рада планувала продати коня до осені. Серед варіантів був здати його на м'ясо. Олексій Косипчук далі.
Лариса Страшок навантажує тачанку овочами та фруктами, готує гостинці для дитсадкового коня на прізвисько Мальчик. Каже, підгодовує його городиною кожної осені. Гарбузами, яблуками, ну що є? Поїхали! Садочок від будинку Лариси через дорогу. Хороший коні попався. Ага, то так я сюди возила, то він приходили забирати. Це нове якесь чешовище? Так, да, Ніколай Ніколаєвич. Микола Адаменко тимчасово підміняє конюха, який на лікарняному. Виводить Мальчика зі стіла. Кінь куштує Ларисиних гарбузів. Конь паше, нормальний, хороший конь. Ну, я тільки дві тижні підміняю. За цей час Мальчик звик до Миколи. Характер перший день плоховатий був, а зараз він, якщо хочете, зараз покажу вам примери. Зараз буде їжджати, як хочете, він просить. Молодець, молодець, молодець. Дальше. Стань ровно, ровно стань ровно. Коню 26 років. 20 з них він живе і працює у дитячому садку. Раніше на ньому возили продукти для дітей. Тепер це роблять постачальники. І кінь все літо простоїв без роботи. Пасеться. Виводить його Іванович пастись. Ну, по п'ятницям він їздить за травою собі. Що залишається, Іванович посушив і положив. От сено. Каже, його не вистачить коню на місяць. Поки сіна не чіпають, є де пастись і працівники приносять свою городину. Ми і морковку, і буряк все возимо. А так, якщо у нас є гроші, збираємося з зарплати і покупаємо йому. Авіос. Коня, який залишився без роботи, будуть продавати. Щоб Мальчик не потрапив на бійню, його виставлять на продаж як робочу силу, сказав начальник відділу освіти Новгород-Сіверської міськради Павло Верченко. Зараз готує документи для проведення аукціону. Збираємо документи відповідні, які потрібні, ветеринарні служб та всі інші. Готуємо паспорт на коня і вже будемо розпочинати. Я думаю, що до нового року у нас вже пройде аукціон і тварина вже знайде собі нового хазяїна. Стартова ціна за коня стане відома після того, як будуть готові документи. Є зацікавлені люди, які хочуть придбати коня, але знову ж все залежить від процедури аукціону. Тепер у жовтні у Мальчика з'явилась робота. На ньому вивозять опале листя з прилеглої до садочка території. Олексій Коцепчук, Віталій Коровко. Новини на Суспільному. На цьому у мене все. Завтра інформаційний день на ЮА Чернігів. О 7:30 ранку розпочне моя колега Діна Вонг. Ми ж зустрінемось о 13:30. Дякую, що залишаєтесь з нами. Гарного всім вечора та доброї ночі.